У Берліні готові надалі докладати зусиль задля звільнення українського політв'язня в Росії Олега Сенцова. Про це заявив голова німецького Бундестагу Вольфганг Кубіцький. Нині він перебуває в Україні з робочим візитом. Німецький політик стурбований незаконним утриманням Росії українських громадян і каже, що Берлін постійно порушує це питання у діалозі з Москвою. Нагадаю, сьогодні 115-й день голодування Сенцова. Напередодні у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови щодо висунення кандидатури українського кінорежисера на здобуття Нобелівської премії миру. 28 серпня дати Брансові премію миру запропонував інший її лауреат, колишній президент Польщі Лех Валенса.